День незалежності України відсвяткували у німецькому місті Гамбург. Близько сотні дітей та дорослих у центрі міста станцювали флешмоб. Його присвятили людям, які попри війну залишились в рідній країні. Я не пробачу цей жах. На святковому дефіле українські жінки продемонстрували національне вбрання. Ольга Зігунова із Сумщини свою вишиту сукню привезла з України. Це свято, яким говорить про гордість, за те, що я живу в цій державі. Я пишаюся тим, які в мене коріння. Я пишаюся тим, які люди будували Україну, тому що їй не 31 рік, їй набагато більше. Я пишаюся ЗСУ, які зараз виходять. На знак вдячності місту Гамбург організатори подарували український коровай. Дякуємо! Ірина Варнигора, телевізійні новини CBN.